частинки ребра, сутани та лист до святої Луїзи. Антоній Єдінак показує мощі та розповідає про французького священика Вікентія де Поля, який жив у 16 столітті у Франції. Святий Вікентій де Поль є покровителем місії, є покровителем всіх благодійних діл, є покровителем всіх справ, котре має пряме відношення до бідних. Як священик для церкви зробив дуже багато, тому що дав дорогу, котра каже, що потрібно бути милосердним, потрібно дати любов всім людям. Поклонитися мощам святого Вікентія де Поля до Ужгородського кафедрального собору прийшли жителі міста та Ужгородського району. Я дуже рада, що так попало, що я могла до цього долучитися і здобуду, напевно, нового святого до тих, яких я їх знаю і молюся до них, тому я щаслива. Це для нас новость, можна сказати, для молоді. Може, раніше так і було десь в прошлому віці, або два віка тому назад, але тепер у цьому 21 столітті новість для молодих людей. Такий святий мені схликнув моє серце, мені захотілося заплакати, бо маю всякі в житті проблеми, як кожна людина, ми це не кажемо. І посіяв у мені ще таке тепло, таку любов, таке все прощення до всіх людей. За словами Антонія Єдінака, мощі святого Вікентія де Поля перебуватимуть в Ужгородському соборі і в неділю, 24 листопада. У понеділок їх представлять у селі Оноківці на Ужгородщині. Андрій Андрусяк, Андрій Гісим. Новини на Суспільному.